будь ласка. Алло? Да, слушаю. Добрий день, шановні депутати. Оце, так як ви прийшли до власті, нема ніякого елементарного порядку. Не можете порядку навести, здайте власть. Хіба це таке можна, щоб так сесія починалася? Подавили людей. Ну, во-первых, я хочу звернутися до цих депутатів по поводу того, що його депутат Корчака, директор БТІ номер 4, власник якого Матковський, до сих пор торгує державним архівом. До сих пор з 2013 року не здав ці журнали городське БТІ. Це раз. Во-вторых, хочу назвати слідуюче. Він спокійних уже тягне гроші. Конкретно з мене. Значить, на запит нотаріуса Сапіго 6 не дає відповіді, а той не ставить печаті. Раз. Во-вторых, приходить мені апеляційна скарга від імені директора Корчаки. Він на мертву подає в апеляційну службу, щоб відмінили рішення суда 2000 року, щоб не зносить самочинне будівництво корумповане. Хорошо, що апеляційний суд не прийняв цю справу. Це до яких пір дойти? Люди добрі, якщо його з центральної нервної системи не все в порядку, щоб на мертвих подавати в суд, в апеляційну, так у вас 43 чоловіка, подійте, пожалуйста. І ще просьба, іде Новий рік, будь ласка, ті 700 гривень, що він взяв з моєї дочки, і там дитина-інвалід, отримала пенсію, віддав 700 гривень, обманним путем, з нотаріуса був запрос, верніть ці гроші. Я думаю, Матковський, не бідна людина, щоб тягти гроші з покійних і з інвалідів. Це раз. Тепер Корчака зверта на Матковського, Матковський на Корчаку. І ще мене питання, що Корчака натягує зарплату своїй жінки. І, кстати, хочу повідомити, як він учився в педінституті, значить, там уже за хуліганські дії ставився вопрос. І один міліціонер, який тоді працював, одмазав його. Ну це ж характеризує, що воно за людина. Так хіба ж можна таким займатися? Тепер є стаття в газеті народного депутата Бублика про те, що він свого брата вместе з його племінниками приписав чужу квартиру, і жінка бігає по Полтаві так, як оце я, і нічого не може доказати. Я хочу сказати, геть Корчака від державного архіву. Дякую, Віра Івановна.